Акція розпочалася о 10-й годині біля пам'ятника Івану Франку. Працівники обласного центру громадського здоров'я роздають перехожим інформаційні буклети і пропонують заповнити анкету, з допомогою якої можна визначити загальний стан здоров'я. У вас траплялися епізоди підвищеного артеріального тиску? У вас підвищений рівень цукру в крові? Ви відчували нервово-психічні перевантаження? Стрес на роботі, в побуті? Все гаразд. Якщо більше трьох так, наприклад, тут в дівчинки одне так. Тобто вона більш здоровий спосіб життя веде, чим більшість опитана. Якщо, наприклад, три, це означає, що ви належите до групи ризику розвитку серцево-судинних захворювань. Вам необхідно проконсультуватися у свого лікаря. Після заповнення анкети охочі підходять до намету, де вимірюють артеріальний тиск. Це з допомогою спеціального пристрою робить консультант Олена Ладика. Ми зараз будемо міряти тиск автоматичним тонометром, який забезпечує точні показники. Ми накладаємо манжетку. Обов'язково під час вимірювання людина має бути в абсолютному емоційному спокої. І м'язи спини, і всі м'язи тіла мають бути розплавлені. Розпиріться, будь ласка, на спинку стільця. Під час вимірювання не потрібно рухатись і розмовляти, щоб отримати достовірні результати. Так, включаємо, міряємо. Свій тиск вирішила виміряти тернополянка Тетяна Шевчук. Я отримала нову інформацію про те, що зараз нормально рахується трошки підвищений тиск. Норми помінялись. Для мене це новина. Якщо раніше нормально було 120 на 80, то зараз, оказується, 139 на 89. Поряд знаходиться карета швидкої допомоги, де усім охочим роблять електрокардіограму. Це є портативний електрокардіограф, який дає швидко і досить зручно можливість працювати з ним. Тому що вся процедура запису електрокардіограми включається те, що пацієнтові ми накладаємо електроди на руки, на ноги. Зараз будуть ще накладені електроди на грудну клітку. Вона буде тривати в межах 2-3 хвилин. Але це все індивідуально. На електрокардіограмі ми можемо оцінити ритм, який є у пацієнта, ми можемо визначити, чи ритмічний ритм, чи неритмічний. Також ми можемо побачити порушення провідності, які є у серці, який заставляє вас зупинитися і полегшення. Деколи на зміни погоди відчуваю якісь там неприємні, дискомфортні, скажімо, відчуття в родині. І я вирішив перевіритись, щоб знати, чи дійсно треба турбуватись вже, чи просто профілактично якось займатися. Таку акцію в Тернополі працівники обласного центру громадського здоров'я проводять вперше, каже лікар цього закладу і координаторка акції Галина Зот. За її словами, захід організували до Всесвітнього дня серця, який відзначатимуть 29 вересня. Така дата була запропонована Всесвітньою федерацією серця і підтримана Всесвітньою організацією охорони здоров'я. І з 2011 року ця дата є сталою 29 вересня. Цей день є для того призначений, щоб люди дізналися, що є такі хвороби за серцево-судинної системи, як запобігти цим хворобам, як зробити так, щоб їх не було, дізнатися про свої фактори ризику. І сьогоднішня наша акція присвячена цій даті і направлена на те, щоб наші жителі нашого міста, нашої області дізналися хоча б принаймні про рівень свого артеріального тиску, про рівень свого холестерину і при можливості зробили електрокардіографічне обстеження. Завершилась акція о 12-й годині. За словами Галини Зот, участь у ній взяли понад 300 людей. Анастасія Чечко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.